Меланхолійний рух велосипедиста по цій ділянці дороги, немов переносить з міста у непрохідне бездоріжжя сільської глухомані. І, мабуть, велосипед – єдиний вид транспорту, що може тут пробратися з мінімальними проблемами. І іншим доводиться вбивати машини, ризикувати собою і пасажирами. Я би попросила вас охарактеризувати цей участок дороги. Наскільки тяжело їздити? А ви не бачите. Зараз я буду їхати, посмотрите. Когда-нибудь він буває нормальним? Бував. Когда? Летом був. А зараз опять давно уже так? Опять грузовые разбивают, да. Дорога ужасная. Плохая дорога. Что-то делается, но недостаточно и некачественно. Когда вот это сделают? Уже с людьми опасно проехать, что машина опрокинется. Они куда смотрят это руководство, не знаю. Тих, хто вперше проїжджає по цій дорозі – одиниці. В основному ризикують своїми машинами водії зі стабільним щоденним маршрутом. Кожен з них знає, де його транспортний засіб подолає початок вулиці Шмідта з найменшими втратами. І всі водії знають графіки проведених раніше ремонтів. Як вам цей участок дороги? Дуже подобається, дуже подобається. Він хоч коли-небудь буває нормальним? Ну, навряд ли, навряд ли. Часто тут їздите? Та не дуже. На ваш взгляд, що треба зробити, щоб нормальна дорога була? Ну як, зробити її треба, що треба зробити? Ремонтувати побільше треба. Слов нету, більше всього. Коли її зроблю? Давно вона така? Постоянно. Залатаю, через 10 днів така ж. Ніхто не робить, мучаємося. Вона буває нормальною коли-небудь? Періодично. Надовго вистачає ремонту? Ні. Ужас, просто ужас. Ее только мне подсыпают, а толком мне не делают. Она всегда такая, да? Да, да. Ці кадри ми робили сьогодні, а ось так ця ділянка вулиці Шмідта виглядає після минулої зими. Тоді тут застряг автобус, а водії, так само як і сьогодні, розповідали нам про труднощі, які долають щодня. У свою чергу влада обіцяла, що до капітального ремонту вулиці Шмідта будуть підтримувати її і цю ділянку дороги у проїжджому стані. Сьогодні коментувати що-небудь керівники міста відмовилися. Зате пообіцяли завтра приїхати і відкачати воду, а потім засипати ями шлаком. Знизу великою фракцією, а зверху дрібною.